Суцільна темрява, бо не працює жоден ліхтар. Ні, це не провінційне містечко десь далеко від цивілізації. Так виглядає Дарницьке місто столиці. Світла тут немає з 2014 року. Водії, які добираються ввечері Дарницьким мостом з правого на лівий берег, за цей час майже звикли до темряви. Втім, не розуміють, чому у столиці на новому шляхопроводі досі не зробили освітлення. Коли тут горіли ліхтарі, вже й не пам'ятають. Новая дорога, новая магистраль такая, а освещения никакого нету. То есть покрытие хорошее, в принципе, здесь многие ездят довольно-таки быстро, да, но ограничена видимость из-за отсутствия света. Ну, наверное, вначале только чуть-чуть он побыл, и все, и больше его и не было. Ходить проблематично, ездить здесь и аварии довольно-таки, знаете, серьезные здесь. Потому что такая, знаете, скоростная дорога. За даними патрульної поліції, за останні 8 місяців на Дарницькому мосту та під'їзді до нього, що теж весь у темряві, сталися 74 аварії. В середньому це означає по 9 аварій на місяць і майже 2 за тиждень. І це при тому, що дорога тут ідеально рівна, а зустрічні смуги розділені. Водії однією з причин такої аварійності вважають саме повну темряву. Ні на мосту, ні по всій дорозі нету світла. Нет никакого освещения. Опасно, потому что, конечно, дорожную обстановку не видно. То есть, особенно, когда вот дождливая погода, там дождь, снег, ну, видимость ограничена. Тому підтвердження – ось ці аварії. Швидкість і темрява. Як наслідок, водій «Шевроле» зніс спочатку пластикові блоки, а далі налетів на металевий відбійник і просто завис у повітрі. А це вже швидка забирає горе пішохода, який намагався перебігти дорогу неподалік мосту. У темряві автомобіль його не побачив, а сам пішохід чомусь не помітив машини. Те саме місце і знову пішохід. Утім, спроба бігти у темряві цього разу закінчилася миттєво. Швидка допомогти вже не змогла. Чоловік загинув на місці. Та столичним чиновникам до того байдуже. В комунальному підприємстві «Київміськсвітло» пояснюють, відновити освітлення буде непросто. Адже нещодавно з'ясувалося, за 3 роки темряви з мосту вкрали весь мідний кабель. І тепер його потрібно прокласти знову. 11 кілометрів було витягнуто цього кабелю, а кабель мідний і коштує біля 3 мільйонів. Тому такі кошти зразу знайти місто не може. Ось аж тільки в цьому році виділили кошти, щоб відновити зовнішнє освітлення. Гроші начебто виділили. Утім, кому саме вони потраплять, вирішуватимуть за допомогою тендеру. А це означає, що без освітлення Дарницький міст буде ще щонайменше півроку. Тож тим, хто боїться чи не любить їздити у темряві, столичні чиновники поки можуть порадити лише одне – набратися терпіння.